Я намагаюся неквапливо прослизнути між групами за одну з найближчих колон. Вже майже дійшла, коли почула противний писклявий голос, який я пам'ятатиму, мабуть, усе життя. «О, Марто, ти теж тут? Як це тебе пропустили? Я думала, що до королівського палацу пропускають лише пристойних дівчат». Марсана. Моя колишня однокласниця, мій головний біль і моя найзапекліша неприятелька у школі. Скільки вона у свій час мені нервів попсувала, скільки злих та образливих прізвиськ понапридумувала, щоб принизити і зганьбити. О, між нами була ворожнеча, повна благородної ненависті і рафінованого презирства. Марсана була високою білявкою з чудовою фігурою, красуня і багачка. Вона згуртовувала навколо себе таких же багатих і пихатих дівчат, які висміювали всіх інших, бідних, негарних чи недостатньо благородних.